Війна поставила Закарпаттю відповідальне завдання – доводити, що Україна єдина і неподільна. А ще, що ми в змозі вистояти, ба більше – творити за таких умов та навчатися. Саме сьогодні розпочали семестр в офлайн-форматі першокурсники Ужгородського національного університету. І в цей день до найбільшого вишу краю навідався міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Мета його візиту – показати позитивний досвід Закарпаття та ділитися цим з іншими. І на сьогодні, чим більше ми позитивного досвіду внесемо в інші регіони України, тим більше в нас буде розвиватися економіка. На сьогодні ті підходи, які є в голові військової адміністрації, в всіх департаментів щодо організації освітнього процесу, особливо в повноформатному режимі, щодо залучення до навчання дітей внутрішньопереміщених осіб, щодо надання додаткового робочого місця внутрішньопереміщеним осібам, розселення, розміщення внутрішньопереміщених осіб, релокації підприємств, вони є, той позитивний досвід є такий, який вартий сьогодні до розповсюдження в Україні. Тому саме обмін досвідом, розповсюдження цього позитивного досвіду на інші регіони є і метою візиту. Про результати цьогорічної вступної кампанії розповів ректор Ужгородського національного університету Володимир Смоланка. Каже, набір уже тішить цифрами. Тим паче, вступ до магістратури ще триває. На освітній ступень бакалавр набрали більше 3000 вступників, що є таким хорошим показником. Зазвичай впродовж останніх років ми набирали на бакалавра плюс магістратуру десь біля 4000. В цьому році очікуємо, мабуть, 4700, можливо, 4800, можливо, навіть до 5000, оскільки поступлення в магістратуру продовжується. Як я вже казав, є велика кількість зарахованих за квотою 2, багато дітей із небезпечних територій. І ми дуже раді, що діти мають можливість свою омріяну професію здобути в рамках нашого, в стінах нашого університету. Статистика, як ви бачите, від Донецької області до Чернігівської області. І таким чином ми маємо багато студентів, які зараховані за квотою. І плануємо перевести на вакантні місця також велику кількість дітей із небезпечних територій. Місія університету в часи війни стає ще масштабнішою. Він повинен готувати тих, хто відбудовуватиме країну після війни, зауважив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Я горжусь тим, що у нас в Закарпатті є такий потужний навчальний заклад, вищий навчальний заклад, який сьогодні є прикладом організації навчального процесу і той викладацький вклад, який сьогодні працює в цей непростий час. Я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви сьогодні робите, бо тому що сьогодні ми, формуючи навіть ті підприємства, які сюди до нас приїздять, які ми даємо можливість працювати, вони всі потребують висококваліфікованого працівника. І тому в даному випадку саме все починається з навчання, все починається з нас. На зустріч завітав і професор з окопу, як нині називають Федора Шандура. Він приїхав у тимчасове відрядження до Ужгорода. Розповів, УЖНУ став опорним центром для реалізації проєкту, який фінансує Євросоюз – Україна-Норвегія. Із 32 вишів України нині проєкт скоротився до 8. І УЖНУ серед тих закладів, що мають особливу довіру. Я дякую за довіру, за те, що саме Закарпатська область стала в цьому напрямі працювати із тими, хто вийде після війни. А вже міністр, ваш колега Юлія Лопотіна, озвучила, що їх буде близько 1 600 000. Вийде людей, які будуть мати УБД, які будуть мати ветеран війни. Ну і, власне, будуть складати не тільки гордість країни, а і загрозу посттравматичного синдрому, що може виправитися в 90-ті. Так? Тому дякую за те, що саме Ужгородський національний став опорним центром для реалізації проєкту, який фінансує Євросоюз. Найбільший патріотизм нині – це професіоналізм, акцентував міністр Сергій Шкарлет. І подякував університету за те, що навчає тих, хто підхоплює здобутки поколінь та примножує їх.